Ми можемо показувати лише їхні руки. Ці люди складають дрони для розвідки на фронті в Україні. Це головна мішень для російських ракет, тому працівники розпорошені по різних місцях в Україні та ЄС. В Україні залишається лише 10-та частина довоєнної команди. Ідея в тому, що якщо один об'єкт буде зруйнований, то інші зможуть продовжити роботу. Частина команди залишається в Україні не лише тому, що багато хто не може або не хоче виїхати. Треба знаходитись поруч з нашими військовими для того, щоб забезпечувати ремонт і технічне обслуговування, збирати від них їх побажання. Тому в Україні ліпше робити і виробництво, і обслуговування цієї техніки, і розробку такої техніки теж в Україні. Раніше ця компанія збирала дрони для захисту природи від браконьєрів та виявлення лісових пожеж. Тепер уся їхня продукція для потреб ЗСУ. Західні постачання боєприпасів сповільнилися. Розвіддані, які надають ці дрони, мають вирішальне значення для того, щоб не витрачати снаряди даремно. Внаслідок того, що у нас дуже обмежена кількість ресурсів, мається на увазі у України, от засобів ураження дуже мало, то військові не мають права практично застосовувати системи, якщо у них немає, ну, як вони кажуть, картинки. Ці дрони мають двигуни внутрішнього згоряння. Вони можуть літати більше 12 годин. Теоретично, такий безпілотник долітає до Москви і назад, але зазвичай ширяє над українськими полями бою. Володимир командує підрозділом дронів. Він повернувся з передової, щоб поговорити з інженерами. Певна небезпека є, мабуть, людині, яка... В хлопців я буваю на постійній основі, тому що разом з ними ми робимо, щоб цей літак був кращим. Тому що війна – це не статична подія, вона завжди змінюється. І якщо просто стояти на одному місці, то врешті-решт ми програватимемо. Єдине, яку перевагу ми маємо, це мотивація. Дуже велика мотивація. Наш ворог дуже потужний і, ну, його не треба недооцінювати. Якщо врахувати в сумі, то, мабуть, в тисячі або й десятки тисяч разів дорожче, ніж те, що ми використовували. Тому що постріл Хаймерса теж коштує гроші. Кромка Хмар не давала нам продовжувати наблюдати землю. А при цьому ми бачили два бука. Це досить жирні цілі, як в нас говорять. І тому ми, розуміючи, що скоріше, що втратимо борт, я до кінця наводив Хаймерс на ці два буки. Один з буків був вражений, але мій літак був вражений теж. Такі маленькі непомітні заводи можуть відіграти ключову роль у боротьбі України з Росією. Цю зброю Україна може виробляти сама. Інженери лише мають бути певні, що їхня локація залишиться в таємниці, а українська ППО і надалі збиватиме російські ракети.